Привіт, друзі! Як отримати якусь частину грошей за проходження обсервації або ж самоізоляції на території Польщі. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вам повідомити, що від 2 вересня 2020 року термін проходження самоізоляції або ж обсервації на території Польщі складає 10 днів. Хто це знав, то прошу підтримати це відео лайком. Чому я це взагалі повторив? Адже останнім часом я отримав декілька повідомлень, де згадувалося про 14 днів проходження карантину в Польщі. Хто, друзі, буде вам повертати ці кошти? Буде повертати, друзі, ЗУС. Якщо ви не знаєте, що таке ЗУС, то обов'язково перевірте в Гуглі, що це таке. І як ви зрозуміли, що ЗУС може сплатити тільки тим людям повернути якусь частину грошей, які працюють офіційно? Якщо ви працюєте на умові опраці, то ви 100% отримаєте якесь повернення. Якщо ви працюєте на умові злецення, то там є добровільне страхування до ЗУСу, і вам потрібно буде уточнити у вашого роботодавця, чи він за вас платить внески до ЗУСУ, чи ні. І те ж саме стосується умови ОДЖЕО. Якщо ви, наприклад, приватний підприємець або ж ви є співвласником якоїсь компанії, або ж власником, то тут також є добровільне страхування, і якщо ви сплачуєте самостійно за себе. Страхові внески до ЗУСУ, то ви також зможете отримати якесь повернення. Хотів би підкреслити, що на момент проходження карантину в Польщі, тобто цих 10 днів, ви повинні вже бути офіційно застрахованими. В іншому випадку ви просто не отримаєте грошей. Тобто, друзі, якщо ви зрозуміли, то до початку проходження карантину ви вже повинні працювати ніби офіційно. І так ви будете отримувати ніби лікарняний, адже ви не будете працювати цих 10 днів, і за цих 10 днів роботодавець вам повинен повернути 80%. Але не він вам буде їх повертати, а їх буде повертати ЗУС. Тому якщо ваш роботодавець не сплачує внески до ЗУСу, то ви не зможете їх отримати. Коли ж можна отримати ці гроші, друзі? Вам потрібно скласти ошвячення о відбиванні обов'язкової карантинни по прикроченню границі РП, тобто Республіки Польща. Вам його потрібно заповнити не пізніше трьох днів після офіційного завершення вашої самоізоляції або ж обсервації, передати його роботодавцю. А роботодавець зобов'язаний до 7 днів подати це до ЗУСу. Він може це зробити особисто, там де зареєстрована його щидіба, або ж він може це зробити електронічно. Обидва варіанти будуть зображені за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. Також ощачення, яке потрібно для того, щоб роботодавець оголосив ваш лікарняний, я на нього залишу посилання в описі до цього відео, де ви зможете його переглянути, завантажити та заповнити власнороч. Якщо друзі, наприклад, ваш роботодавець може не знати про це, а я думаю, що такі роботодавці існують в Польщі, то ви завжди можете. Попросити його почитати ось цю статтю, яку я закріплю в коментарі до відео, і він повинен зрозуміти, якщо він чогось не зрозуміє, то він може зателефонувати до ЗУСу і уточнити цей момент за цей лікарняний. Але це тільки у випадку, якщо він сплачує за вас страхові внески до ЗУСу, також друзі, я прикріплю в коментарі до цього відео та в описі. Номер гарячої лінії Петринки так, звісно, там буде потрібно очікувати на те з'єднання, щоб ви змогли порозмовляти і уточнити всі ці моменти. Але воно того варте. Тому, друзі, якщо вам допомогла дана інформація, прошу поділитися. Нею із вашими друзями. Також, друзі, не забувайте, якщо у вас є своя практика в чомусь, ви завжди можете мені написати її на емейл. Як це зробив і наш підписник, за допомогою якого я і створив це відео, за що я особисто і думаю, ви йому будете дуже вдячні. Також, друзі, не забувайте. Писати свої історії відносно того, як ви перетнули кордон, як відбували самоізоляцію, чи взагалі отримали ви якусь допомогу, і як до вас відноситься роботодавець під час проходження тієї самоізоляції? За що ми будемо також дуже вдячні, адже ваша практика надає нам нові відповіді на нові запитання. Ну а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд, і побачимось до нового відео.